У здоровому тілі здоровий дух. День спорту об'єднав львів'ян. Усі прихильники здорового способу життя позмагалися в декількох видах одночасно. Від малого до великого стрибали в довжину, підтягувалися та бігали на різні дистанції. Показали усім, що українці – сильна нація. Маленький Дмитро з перекладиною вже давно на «ти». Попри юний вік, він дав фору чи не всім дорослим хлопцям. Підтягнувся аж 25 разів і у підсумку у своїй віковій категорії здобув перемогу. Це мій рекорд, напевно. Так, ось так і ногами – це мій рекорд. Так. Та я кожен день підтягуюсь, не знаю, по 20-15. Мотивацією до встановлення свого власного рекорду для хлопця став День фізичної культури та спорту. Підштовхнуло свято до занять спортом ще не одну сотню людей – від малого до великого. Виконували найрізноманітніші вправи. Бігали на короткі та довгі дистанції, стрибали в довжину, відтискались від землі, піднімали гирю, та це ще не весь перелік того, що підготували для спортсменів організатори. Дуже багато учасників – це і дитячо-юнацькі спортивні школи, і просто багато відвідувачів, вся спортивна громадськість, представники різних спортивних клубів, спортивних секцій. Всі святкуємо в цей чудовий спосіб. З нагоди свята нагородили і найкращого спортсмена Львівщини у червні Павла Коростельова. Нещодавно він підкорив європейську та світову вершини у кульовій стрільбі. Я все стабільно проявив, і там, де можна було зробити помилки, я їх старався не допускати. Ну, в принципі, так і вийшло. От. І що я більш-менш довольним виступом. Напевно, за нагороду свого підопічного більше радів коуч Павла, який став найкращим тренером у тому ж місяці. Перед тріумфальними змаганнями у Німеччині наставник чемпіона неабияк нервував. Та план на ті змагання стрілок навіть перевиконав. Його медалями на чемпіонаті світу і зараз на чемпіонаті Європи в липні загальнокомандній першості Україна перемогла Росію, посунула на сходинку нижче нашого українського місця, яке було вибране завдяки медалям Павла Коростельова. Свято фізичної культури і спорту сподобалось усім, адже тут не було байдужих до спорту. Я приїхав сюди займатися спортом, буду виконувати крос, нахил тулуба і стрибок у дуживну. Хвилювання є трохи і настрій піднімається, що ми сьогодні сюди приїхали. Це свято важливе для кожного, тому що спорт – це вона повинна, нею повинна, ним повинна займатися кожна людина. Андрій Дідвудюк, Дмитро Кривенко, «Правда тут».